Всім привіт! Презентую вам лоце матрац німецького бренду Meradiso. Ось так він виглядає в запакованому вигляді. Його розмір 90 на 200 см, а висота 16 см. Ось така коробка від нього. Так воно виглядає. Матеріал 100% поліестер. Вага такого матрацу 10 кг і 100 грам. А вартість його 1600 гривень. І щоб замовити цей лот, звертайтеся до наших менеджерів. Дякую, заробляємо разом!